України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Пішов четвертий місяць війни Росії проти України. Нас хотіли розколоти, але ми об'єднались і боронимо нашу батьківщину разом, кожен на своєму фронті. Ми пишаємося нашими захисниками і країною, яку не вдасться підкорити нікому і ніколи. Про ще один день боротьби – далі. Ракетна атака та обстріли з далекобійної зброї. Російські окупанти вкотре завдали ударів по Дніпропетровщині. Зокрема, знову гатили з ураганів по прикордонних територіях Широківської та Апостолівської громад. Руйнувань житлових будинків немає, людей не зачепило, кажуть у військовій адміністрації Криворізького району. Але на околиці Апостолового пошкоджено лінію електропередач, тож частина міста залишилася без світла. Зараз комунальники проводять ремонтні роботи. Крім того, агресор трьома ракетами поцілив у промислове підприємство Кривого Рогу. Орки вдарили з боку Херсонщини. Ворог наніс 3 ракетні удари по Кривому Рогу. Влучання сталися у промислове підприємство. Там є серйозні руйнування, але, на щастя, жодна людина не постраждала. Попри безкінечні тривоги в інших громадах області, наразі все спокійно. Російські окупаційні війська на території Дніпропетровщини відсутні. Кордони під захистом ЗСУ, тероборони та Нацгвардії. Дніпропетровщина на 7-му місці в рейтингу найтривожніших областей країни. Станом на 24 травня антилідер – Луганщина. Якщо скласти всю кількість сирен, то там вони лунають 53 дні. На 2-му місці – Харківська область. За 3 місяці загальний час повітряних тривог – 19 днів, 15 годин і 3 хвилини. На 3-й позиції – Чернігівщина. Там було менше тривог, ніж на Київщині, що опинилася на 4-му місці. Дніпропетровщина замикає сімку найтривожніших регіонів країни. За час війни сумарно сирена лунала понад 11 днів. Найспокійніша на мапі тривожності – Херсонська область. Там час повітряної тривоги трохи більше 4,5 годин. Старі джинси та брюки в них не йдуть на смітник. Співробітники Дніпровської бібліотеки імені Світлова створюють рукавички для наших захисників. Для цього шукають цупку тканину, а далі малюють схеми, роблять заготовки і передають волонтерам на пошиття. Скільки рукавичок вже встигли виготовити та як проходить процес, зараз покажемо. Чіткі рухи вже натренованими руками. Ось так вправно ріже старі джинси Тетяна. Далі показує, як із тканини вирізають клаптики. Беремо оці виклики наші, кладемо їх на тканинку, і вирізаємо частинку рукавичок. І на сам кінець ще один етап. Їх зшивають і виходить отака рукавичка. Рукавички Тетяна допомагає створювати від початку війни. Каже, встигає між роботою. Працює жінка у Дніпровській бібліотеці. Тут, пояснює, виконують заготовки, які далі передають волонтерам. Ми ці заготовки відвозимо волочкам Дніпра, і вони там шивають готові рукавички і відправляють на фронт хлопцям, щоб вони берегли свої руки. Там багато копати приходиться їм. Тож рукавичок теж роблять багато. Нині мають вже приблизно 1300 штук. Вирізати, каже Тетяна, нескладно, якщо є з чого. Нам дуже потрібні джинси. І навіть тканина, кого ще є там вдома, то, будь ласка, хай нам приносять люди, бо нам це вже потрібно. А от рук навпаки вистачає, каже директорка бібліотеки. До ініціативи постійно долучаються нові охочі. Здебільшого це читачі. Щодня приходить до 5 волонтерів. Це з перших. Ну, майже не днів, а годин ми відчули, що всі згуртувались навкруги, що всі хочуть жити в своїй державі, всі хочуть бути вільними громадянами своєї держави. Одна із волонтерок – Людмила. У вільний час вона зазвичай виступає для переселенців, має особливий репертуар. Я люблю українські пісні, добре знаюсь на українській естраді, з задоволенням виступаю. А між концертами вона тут, у бібліотеці, вирізає рукавички і каже, робитиме це до перемоги України. Тим паче співати їй нічого не заважає. А метую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Свята Джавеліна з'явилася у Києві. Мадонну зі зброєю в руках намалювали на стіні будинку в Солом'янському районі столиці. Мурал створили за мотивами відомої ілюстрації канадського художника з українським корінням Кріса Шоу. Зазначимо, митець зробив мем «Свята Джавеліна» ще за кілька тижнів до війни і почав продавати наліпки з цим образом в Канаді та США. Всі виручені кошти відправляє на благодійну допомогу Україні. За місяць після початку російського вторгнення назбирав понад мільйон доларів. Наразі ця сума вже більш як 2 мільйони. Бренд Saint Javelin пожертвував кошти кільком організаціям, а нещодавно став партнером Ukrainian World Congress, щоб закупляти захисне обладнання для військових. Серед десятків тисяч шанувальників мерчу від бренду – президент України Володимир Зеленський, мер Києва Віталій Кличко і міністр оборони Олексій Резніков. Свята Джавеліна стала символом нескореності українського народу, тому з'явилась ідея закарбувати цей символ у столиці України, кажуть ініціатори створення стінопису. Працює на повну IT-фронт. В Україні волонтери безкоштовно створюють телеграм-боти благодійним організаціям, що допомагають ЗСУ та волонтерять. Про це у прес-центрі відкритого розповів проєкт-менеджер дизайн-студії Magnum Opus Юрій Олійников. Безкоштовно і навчають, як користуватися ботом та заповнювати його кнопками допомоги. Якщо ви частина організації, які волонтерять, звертайтеся. Контакти на екранах. Як встановлена програма. Тобто це одна і та сама логіка роботи, яка підключена до потужностей, до чатів, до документів різних організацій. Тобто бот налаштовується індивідуально під кожну організацію, налаштовується функціонал, налаштовується, можуть відрізнятися назви, можуть відрізнятися там написи на кнопках, відрізняються завжди контактна інформація, відрізняються місця, куди інформація з бота завантажується. Посвідчення водія у 5 кроків. В Україні змінився механізм підготовки та перепідготовки кермувальників. Новація запрацює з 24 липня. Аби отримати документ, необхідно пройти навчання в автошколі, потім скласти теорію у сервісному центрі МВС. Так само і з практичною частиною. Спершу внутрішні іспити у школі, а згодом у сервісному центрі. Фахівці зазначають, раніше теорію та практику опановували паралельно, тепер по черзі. Дніпрянка стала чемпіонкою світу. Цей титул із жиму лежачи Оксана Ведмідь завоювала на чемпіонаті світу з класичного та екіпірувального жиму лежачи в усіх вікових групах. Змагання проходять в Казахстані. Наша спортсменка здобула золото у ваговій категорії до 52 кілограмів. Вона підняла вагу, що втричі перевищувала її власну. Їй підкорилися 135 кілограмів. Раніше Оксана Ведмідь здобула звання абсолютної чемпіонки Європи з результатом 142,5 кілограми. Перемогу на міжнародних змаганнях здобув і Михайло Кохан з Дніпропетровщини. Спортсмен виграв турнір із метання молота у Франції. 21-річний легкоатлет кинув снаряд на 76 метрів 30 сантиметрів. Золото у пунктуазі – це вже третя нагорода Кохана у 2022 році. Раніше він виграв турнір у польських сувалках і став другим у Найробі, продемонструвавши найкращий результат цього року – 77 метрів 80 сантиметрів. Найкраще досягнення у кар'єрі українця – 80 метрів 78 сантиметрів. Мир мовою футболу. УЄФА презентувала м'яч з написом «PEACE» – «Мир», яким зіграють у фіналі Ліги чемпіонів. Організація двома мовами закликала до миру в Україні перед заключним матчем клубного сезону. Шкіряний виконаний у біло-сріблястій кольоровій гамі. Вже 28 травня ним зіграють Ліверпуль та Реал у матчі за головний євротрофей. Також в УЄФА зазначили, пізніше м'яч миру розіграють на аукціоні. Кошти пожертвують у фонд допомоги біженцям. Пік, який стає кінцем. У горах Киргизстану на піку Путіна підняли прапор України. Синьо-жовтий стяг встановили над пам'ятною табличкою, яка повідомляє, чиє ім'я носить гряда в гірській системі Тяньшаня. Хто саме встановив прапор України – невідомо. А в соцмережі опубліковане відео підписали. Якщо у світі існують пік Путіна та український прапор, то їхня зустріч неминуча. І це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті, сюжети переглядайте на Ютуб. Коли закінчуються сили, згадайте, за що ми боремось. За рідну землю, затишний мирний дім, за дружбу, за сім'ю у понад 40 мільйонів. Ми не маємо права опускати руки. Україна, ти сильна та незламна. Разом до перемоги!